Доброго дня ще раз. Я хотіла би сказати трошки нижче про те, що зараз ви говорите. Я не є депутатом, я не можу так високо говорити про діамантових прокурорів. У нас є міста, маленькі міста в Україні, які зовсім абсолютно не довіряють жодним структурам, які ви тут що реформуєте. Тому що в нас розслідування ведуть журналісти, але жодні прокурори їх не читають і не бачать. Нові структури затримують голосно, але потім відпускають. Багато є в нас топ-10 в Рівненській області корупціонерів, яких взяли на взятці і відпустили. Ви говорите про якісь зміни, але насправді це просто якісь, я не знаю, воно відбувається зрежисоване шоу, яке тут, щоб не мінялося, на місцях не змінюється нічого. Ми говоримо, коли Петро Порошенко не платить податки, компанію через офшори свою реєструє. Про які зміни ви можете тут говорити? Про які зміни може йтись на місцях? Давайте поговоримо про райони, про менші міста, а не тільки про діамантових прокурорів, яких ви судите вже роками.